Джуліана Маргуліс – американська актриса та продюсер. Вона відома нам за своїми ролями у медичній драмі «Швидка допомога» та фільму жахів «Корабель-привид». Дитинство Джуліани було дуже насиченим. Вона народилася в маленькому містечку Спрінг-Веллі, але майже усе дитинство її сім'я переїжджала. Ще будучи підлітком, акторка вже встигла облаштуватися у Франції, Англії та Нью-Йорку. До речі, працюючи офіціанткою, вона одного разу обслуговувала актрису Джулію Робертс. Вже тоді відома Робертс нагрубила офіціантці. Ставши відомою, Джуліана нагадала колезі про той інцидент, за який Робертс згодом вибачилась. Першими ролями Маргуліс на телеекранах стали епізодичні ролі у кіно. Але у 94-му році, набравшись досвіду, вона змогла вибороти собі головну роль у новому на той час серіалі «Швидка допомога». У цьому проєкті акторка знімалася цілих 6 років, а у 2009-му знову повернулася до ролі медсестри Клер Хеттоуей. Наступною значною стрічкою для акторки стала драма «Евелін», де вона зіграла разом з Пірсом Броснаном, і хорор-фільм «Корабель-привид» 2002 року. У ньому вона зіграла Морін Епс – безстрашну жінку, яка хотіла отримати легку наживу. Але все виявилось не так просто. У 2004 році вона стала запрошеною зіркою в комедійному серіалі «Клініка», де зіграла недобросовісного юриста. Повернувшись до великого кіно у 2009 році, Джуліана зіграла головну роль у комедії «Сіті Айленд» та у юридичній драмі «Гарна дружина». У цьому серіалі вона зіграла дружину чикаського прокурора, який перебуває у центрі сексуального скандалу та опинився у в'язниці. Через обставини, що склалися, Джуліані довелося самій стати адвокатом. Здесь что-то странное. Я проверила их защиту свидетелей, ее просто нет. Нет? Как это? Никакого следствия по дилеру нет. Все это сплошное надувательство ради дачи показаний. В особистому житті акторки все дуже добре. У 2007 році вона вийшла заміж за адвоката Кіта Лібертала, якому через рік народила сина. Зараз вони разом живуть у Нью-Йорку. За свою кар'єру Джуліана стала володаркою 3 премій Еммі, Золотого Глобуса, премії Асоціації телевізійних критиків, а також має 8 премій Гільдії кіноакторів США, що ставлять її на 2 місце за кількістю таких нагород серед жінок. Також акторка потрапила у рейтинг журналу PEOPLE 50 найкрасивіших людей і має свою зірку на Алеї Слави. А у 2015 році вона була включена до списку 100 найвпливовіших людей світу за версією журналу Time.